Голова регіональної організації Національного союзу журналістів України Юрій Работін привітав журналістів Одещини з їх професійним святом та підкреслив, що День журналіста – це не тільки професійне свято працівників засобів масової інформації. Це свято загальнонародне, тому що важко уявити сучасне суспільство без інформації, без засобів її передачі, без професійного погляду на події і факти нашого життя. Він також зазначив, що велика кількість видань та телеканалів в Одесі є безсумнівним плюсом, оскільки у кожної людини є право вибирати, яку та від кого інформацію йому отримувати. Від слова «свобода» давно ми забули. Від слова «полова» брехня віддає. Без слова і слово воює, і правду псує. Я не хотів би, щоб ми псували правду, тому що правда – це як біль серця. Якщо вона є, то біль утихає, і, звичайно, нам буде легше. Нас багато, ми десь по кількості Одеса займає друге місце в Україні. Хотів би побажати тільки щастя, любові, здоров'я, мирного неба над головами.